В Україні за сприяння підтримки програми ЮЛЕД було проведено четвертий раунд відбору громад для надання допомоги у модернізації та створенні ЦНАП. Свою заявку подали із Великого Березного і, власне, пройшли відбір у третьому етапі. Основною вимогою фінансування з боку програми, а фінансування включає в себе забезпечення меблями, забезпечення оргтехнікою, забезпечення програмним забезпеченням, навчання персоналу. Ми мали пошукати приміщення і зробити в них ремонт. Новий ЦНАП вирішили розмістити у тому ж приміщенні, де і селищна рада. Ми розглядали варіанти будівництва. Є у нас територія побудувати ЦНАП, як на прикладі інших громад, які побудували. В першу чергу, ми не маємо достатніх коштів, бо то не 100 тисяч на ремонти, а то треба від 5 до 8 мільйонів гривень. Деякі, я знаю, громади, такі як Полянська або інші, вони будують ЦНАПи, тому що отримали доступ до фінансування, крім того, в них громадах більше коштів є. А друге, що чому в іншому приміщенні не, тому що у нас інших приміщень немає. Під ЦНАП тут виділили 3 кабінети і під час ремонту намагаються виконати усі вимоги. Ще була одна така немаловажна вимога, що вбиральні на території або біля центру надання послуг мають бути так облаштовані, щоб люди із обмеженими можливостями могли ними користуватися. До того ми зробили невеличкий ремонт, розширили двері, заміняли двері. Безпосередньо вже замебльовування і забезпечення технікою, то буде вже наступного року. Ми закінчимо тепер, встановлюється ламінат повищеної міцності, стійкості, тому що там буде більше людей заходити. А взагалі все робиться для того, щоб покращити, кажу, доступ до отримання адмінпослуг, щоб воно було як найкраще для жителів селища Великий Березний. Вже з початку наступного року планують розпочати повноцінну роботу ЦНАПу. Будемо надавати приблизно 130 адміністративних послуг. Із них це реєстрація місця проживання, реєстрація народження, реєстрація майна та бізнесу, а також надання соціальних послуг, тобто виплата при народженні дитини, малозабезпеченим сім'ям, матерям одиноким. А також видача витягів з Державного земельного кадастру. Працювати тут поки що буде 6 працівників. Плануємо 2 приміщення на першому поверсі. Зараз якраз там проводяться ремонтні роботи. Це буде в першому приміщенні буде 4 робочі місця, плюс одне вільне робоче місце для громадян з комп'ютером. Якщо треба буде доступ до інтернету, то завжди буде вільне робоче місце. І у сусідньому кабінеті буде теж 2 робочі місця. Тобто в нас буде 6 працівників для початку.